За 2,5 роки роботи Верховної Ради України було ухвалено 724 закони та 1379 постанов. Лише за останній рік 339 законів та 591 постанова. Почну з оборони. Адже питання оборони та безпеки усі 2,5 роки роботи Верховної Ради України восьмого скликання залишаються її головним пріоритетом. За 2,5 роки Радою було напрацьовано і прийнято десятки важливих рішень, які були спрямовані на реформування Збройних сил України, підвищення дисципліни та відповідальності, забезпечення правового статусу українських військових та правоохоронців, організації функціонування державних інститутів на прифронтових та деокупованих територіях, захист прав учасників АТО та членів їх сімей. Зміни до українського законодавства протягом останнього року заклали фундамент державної програми щодо підвищення рівня соціального захисту. Це ще один крок до створення професійної армії,